Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про культуру в умовах війни. У нас в гостях дизайнер Максим Голдін. Максима, я радий вітати вас у нашій студії. Пропоную спочатку поговорити, власне, про окремі акції, до яких ви долучаєтесь за цей час, за час широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України. Фактично, у нас вже пішов четвертий місяць, от сьогодні, коли ми зустрічаємось. Ну, мабуть, от ми перед ефіром з вами спілкувались, зокрема, у Фейсбуці списувались. Ви говорили про благодійний арт-аукціон. От що це таке, що буде, коли, де? Як? Вітаю, Андрію, дякую за запрошення. Власне, про аукціон влаштували мої друзі. Це благодійна біржа Добродії, яка зі своїми партнерами влаштовує, долучає можливість митцям продати в порядку аукціону, продати свої твори, свої роботи, всі кошти, які зможуть під час аукціону отримати, буде направлено до нужд армії, тобто це фактично до Збройних сил України, тобто фактично це такий умовно один з тих кроків, які роблять митці для того, щоб підтримати армію. Так. Ну, а власне, от якщо митці, це буде якесь, скажімо так, матеріальне мистецтво, яке можна потрогати руками, це будуть картини, хто там представлений, що це взагалі буде, як, коли, де, хто може долучитися. От більш конкретно, більш хотілося б. Аукціон відбудеться 26-го у 19-й годині. Він фізично розташований в бізнес-центрі «Фабрика», якщо я не помиляюсь. Це буде фізичні картини. Там є два розділи – принти та картини, власно, створені художниками. Тому можна буде придбати якісь картини. Там я бачив, що там є, напевно, шкаці до татуювання, напевно. Тобто є різнопланові бібліотеки, тобто вона наповнюється і процес наповнення аукціону триває, тому що відбудеться умовно на завтра, тобто потрібно слідкувати, якщо у вас буде можливість показати QR-код, за посиланням, тобто можна долучитись, спостерігати, як з'являються там роботи і вже вибирати те, що може бути до аукціону, фактично приймати участь. От аукціон передбачає, от саме слово, передбачає певні торги. Тобто, що одна людина приходить, пропонує там, мовно кажучи, 100 гривень, інша пропонує 1000 гривень. От зараз ми переживаємо війну, фактично. Ми живемо в цій ситуації. І зрозуміло, що у людей коштів не так багато, можливо, як це було до 24-го числа. От все-таки, це як буде? Це, тобто, людина приходить, їй щось сподобалось, вона каже, я можу заплатити за це стільки? Чи там буде якась стартова ціна? Чи поки що цей механізм не вироблений? Ні, друзі зробили дуже розумно. Вони зробили такий емпатичний аукціон. Тобто, фактично, він відбувається онлайн. Там є віконце, де ти ставиш якусь ту суму, яку ти вважаєш за потрібне, її бачать тільки ви і ті волонтери, які далі будуть обробляти ті ставки. Фактично, виграє та ставка, яка волонтери, яку визнають найвищою, і повідомляють людину, яка залишає свої контакти на сайті. Тобто це не інвазивно для людей, і це не буде якась там боротьба. Тобто, фактично, люди дивляться, роблять свої ставки, то, що вважають за потрібне, що нам на власний розсуд. Далі вже працюють волонтери, які зроблять вже аналіз того, що люди запропонували за ту чи іншу роботу. Ну, подивимося, як воно буде. Я думаю, люди, які хочуть це почують, власне, на сайт ми поставимо, коли будемо ставити, власне, цей ефір. Зараз ми в прямому ефірі. Так, пізніше це буде в Ютубі. Поставимо QR-код. До інших тем я хотів дещо про інше з вами поговорити. Але, знову ж таки, це конкретні акції, конкретні якісь речі. Це дії, це конкретні дії. До яких ви, зокрема, долучаєтесь. От у цій студії досить часто бувають представники історичного музею. Ми
ми говорили і про евакуацію експозиції, яка зараз не представлена, тобто люди не можуть фізично зайти, подивитися, що відбувається всередині музею. Там зараз волонтерський штаб, він працює дещо в іншому форматі. От одна з таких акцій, до якої, зокрема, і ви долучились, це був порятунок люстер. От що там за люстри, чим вони цінні, що взагалі відбувалося для тих, хто, можливо, це не читав, не бачив? Відкрою таємницю. Перш за все, ми рятували кахлі під люстрами. Це, бо вони автентичні, бо вони свідки Яворницького. І вони чудові, ну, вони чарівні кахлі, які ми... Бо після останніх прильотів до аеропорту, фактично в музеї ми бачимо травмування ліпнини, тому ми... До нас умовно, в нас є такий внутрішній умовно чат порятунку з департаментом охорони пам'яток, звернулася очільниця департаменту, каже: хлопці, не маю розуміння, як демонтувати ті люстри, чи є у вас якісь пропозиції. Я звернувся до наших друзів, які мають ту техніку, щоб дістатись, бо там 10 метрів. До речі, коли ми знімали такі виміри, щоб зрозуміти, скільки відстань, лазерна рулетка показала 9,999, тобто будували з точністю до мікрона. Це було дуже приємно. І ми взяли техніку, взяли якісь вантажників, ми приїхали на місто. Якось оцінили, як це можна зробити, і демонтували ті люстри, бо якщо вони впадуть, бо там світловий плафон, який на білою залою, якщо не дай Боже, будуть якісь травмування після бомбардування, тобто ми втратимо і то, що наверху, і то, що на підлозі. Тому люстри автентичні. Ми дізнались, коли ми опублікували, бо у люстр є автор, який цілеспрямовано зробив той ескіз до створення тих люстр, ну, саме для музею, тобто це штучна робота, не серійна. Угу. От. Так, Максиме, там була ще, я так передивлявся у Фейсбуці, зокрема, фотографії, так. Да, але я впевнений, що не кожен з наших глядачів передивлявся ці фотографії, можливо, не кожен чув про цю історію. Там була цікава знахідка в одній з люстр. Так, там ми здивувались, там дві люстри, першу ми зняли, вже закінчували демонтаж другої люстри, там є такий крюк, гачок, на якому вона висить, і під закривкою такою, що прикриває той гачок, була папірець завернутий, і хлопці, які були, ну, то підмінили мене зверху, кажуть: Макс, там є щось, якась папірець. Я його взяв, ми його розгорнули, і там був перелік людей, які були долучені до монтажа цієї люстри. І в нас було... А це які роки? Дивись, була впевненість, що люстри вішали, коли був ремонт у Білій залі, в 84-му році. А згідно цієї папірцю, 77-й рік люди робили, ну, тобто той монтаж. Тобто, фактично, ми, ну, маємо вже розуміння, коли це зроблено, коли ця робота робилася. Да, така потрійна тавтологія, новий історичний факт з історії історичного музею. Так. Ну, ми відповідали цей папірець директорці музею. Тобто, ну, ти таки розумієш, ну, 40 років, такий з минулого, такий звісточка, якщо б вони розуміли, що коли ми її отримаємо, що буде відбуватися, дуже здивувались би ті люди. Інша історія, інша акція – це було відмивання пам'ятника Пушкіну. Що це за історія? Пам'ятник... На ньому з'явилась нинішня рашистська символіка. Що вона робить у місті, не дуже зрозуміло. Ну, символіка така, мабуть, не з'являється, а конкретна людина її наносить. Її потім з'ясувалося, що було, да, було дві людини. Ти розумієш, це таке складне питання, і воно контроверсійне, бо люди щось намагають, ну, ми спостерігаємо, що люди постійно щось намагаються зробити, щось продемонструвати, якось виразити себе. Ті люди обрали такий шлях. Тобто ми розуміємо, що то не були
якісь рашисти чи ті, що підтримують окупацію, то були люди, які хотіли підкреслити, що та людина, кому той пам'ятник встановлений, має відношення до Російської імперії. Ну, то був їх вислів. Тобто це не пропаганда новітньої свастики була, це фактично контр така пропаганда, але це була контрпропаганда. Так. Люди хотіли сказати, що ось оце теж відноситься, і як на тих танчиках, що заїжджають до нашої країни, накреслена та буква, ну тобто ті символи тож, і вона відноситься до цього. Ми маємо власну позицію до цього. Ми живемо в цьому місті, ми маємо жити не в бруді. З якою метою? У людей була своя мета, вони її досягли, вони привернули до цього питання увагу. Далі, я впевнений, що багато містян не мають бажання спостерігати цю символіку на вулицях нашого міста. Це перше. По-друге, не місто висловлювати такі умовно свої прагнення до демонтажів чи до яких дій, просто споплюжити чи вандалити пам'ятники, які є в нашому місті. Це наша позиція, і ми її будемо, незалежно ні від чого, ми будемо її дотримуватися. Власне, була нанесена ця символіка, можемо сказати в ефірі, що це була оця знаменита буква Z. Подальша історія, що ви зробили? Подальша історія, ми теж десь в, по-моєму, Фейсбуці Надія Лиштва написала, там, хлопці з Дніпро, ви зможете під'їхати і допомогти з відмиванням. Умовно, ми зібрали там ті хімію, ми зібрали автівку, зібрали дробину, поклали всі і приїхали, але вже ми побачили, що не містян, ті мешканці, що там мешкають поруч, вже її замалювали, потім вони почали її відмивати. І той шар, що було з буквою тою, і той шар, що вони замалювали, тобто це було досить важко. Тобто ми приїхали і змивали тими средствами, щоб у нас були під руками наразі. Так, і наступного дня, якщо я не помиляюсь, комунальники вже обклали. Вже обклали його мішками з піском, так, щоб не було травмувань. Дивись, це таке, я б не зараз би не обговорював долю того пам'ятника зараз, бо ми послідовно дотримуємося тої позиції, що якщо ми будуємо правове суспільство в нашої державі, яке підтримує правовий режим, яка підтримує законодавство та суспільний договір, то усі дії, які стосуються тих умовно, пам'ятників, тих об'єктів, які знаходяться у власності міста, у власності містян, їх долю має вирішувати громада. Шляхом, який обере громада, це буде голосування, це буде петиції, це буде обрання яких делегатів, неважливо. Важливо, щоб громада обирала шлях, якою вона буде приймати рішення. Ми відходимо від диктатури, ми відходимо від яких непрозорих рішень, ми відходимо від рішень, які приймають якісь окремі люди, і ми не розуміємо, на що вони спирались, приймаючи те чи інше рішення. Тому громада приймає рішення і далі вже вирішує судьбу цих пам'яток. Я трохи пізніше хотів про це поговорити. Але якщо ми вже торкнулись цієї теми, Максим, особисто твоя позиція стосовно того ж пам'ятника Пушкіна і стосовно назви проспект Пушкіна. Якщо подивитись, скажімо, ту ж систему єдиних петицій, там, де люди подають певні свої пропозиції, якщо наберуть вони 3000 голосів, їх потім розглядає міська рада. Стосовно проспекта Пушкіна лунають дуже різні пропозиції щодо перейменування. Це проспект Степана Бандери, мабуть, така дуже цікава пропозиція перейменувати на проспект імені Бориса Джонсона, прем'єр-міністра Великобританії. Особисто твоя позиція, пам'ятник Пушкіна, зрозуміло, він встановлений у 1901 році, ще до всяких там жовтневих переворотів, таке інше. Плюс були зібрані кошти, відомо, що на встановлення
встановлення цього пам'ятника саме громадою. От після 24 лютого, після 2022 року, от яка доля має бути подібних пам'яток і подібних назв, пов'язаних, скажімо так, з імперським минулим? Це ж ти розумієш, у складних питань немає простих рішень. Тобто якогось в одного так Булгаков про це писав, тобто взяти все і поділіть, це так не працює. Я вибудовую серед себе думку, вивчаю питання і приходжу до таких висновків. Ще в 1876-му, напевно, році був Єйський указ імператора російського... Енський. Російського Олександра II про заборону розповсюдження та популяризації української культури, української культурної спадщини, заборону завезення українських авторів на територію імперії, книжок, творів і таке інше. І це не перший крок до заборони української культури, напевно, на території України. Тому ми бачимо ті наслідки руйнування української культури, яка відбувається сторіччями. Я вважаю, що ту кількість культури, яку створює українська земля, має заповнити весь простір пострадянський, постімперський. Бо інакше ми не збудуємо тут національну ідентичність. Розумієш? Я так крок по кроку відбудовую. І якщо ми будемо... є світовий спадок культурний, і російська література, мистецтво є частиною культурологічного та культурного спадку світового. І нам потрібно буде для себе вирішити в той час, коли в нас буде можливість побудувати такий, умовно таку скелю з культури української, тоді можна буде вирішувати та допускати до цього середовища щось інше, що стосується Російської імперії. Поки йде війна, це буде болюче питання, тому я вважаю, що поки йде війна, тобто ці питання, є вирогідність. Якщо у людини немає умовно там Пушкіна, то точно він не підтримував ту війну, яку ми спостерігаємо зараз. Тому ті питання я б відклав би на вирішення після війни, вже після перемоги. І далі потрібно, якщо ми щось прибираємо, це вільне місце, потрібно чимось заповнити. Тому, напевно, нам потрібно зрозуміти, чим ми будемо заповнювати це місце. Борис Джонсон, це прикольно, але він наразі жива людина, а вулиці ми не перейменовуємо. Хіба що в Радянському Союзі було, якщо людина двічі герої Радянського Союзу, тоді могли називати. Хай той спадок залишиться. Там, наприклад, Борис Патон, була ж, здається, або вулиця, або пам'ятник. Так, але вулиця, в нас є міське закон, повертаючись до питання дотримання суспільного договору, у нас є законодавство міста, яке говорить про те, що ми не перейменовуємо вулиці іменами людей, що живуть зараз. Тому далі... До речі, також пропонували вулицю Шмідта іменем Володимира Зеленського. Іменем Залужного. Тобто це були просто... Люди хочуть вшанувати тих героїв, які вони вважають зараз на часі, але це ж ми правове суспільство. Це дуже важливо. Якщо ми будуємо правове європейське суспільство, ми будемо дотримуватись правил, що встановлені в нашому суспільстві. Все. Це така позиція. І навіть якщо вона мені не подобається, якщо я маю якусь власну думку, це привід винести його на обговорення, це привід сформувати якусь іншу думку чи сформувати коло прихильників, далі виносити його на обговорення і далі домогтись того, щоб ця думка була сприйнята якоюсь більшістю. Тільки таким шляхом.
Тобто ніякого волюнтаризму я в даному случаї не підтримую. Максиме, я в нашій розмові хочу повернутися дещо назад, поговорити про якісь більш такі конкретні речі, а потім на сам кінець вже також повернутися до загальних. От ми згадали той же пам'ятник Пушкіну, коли на ньому намалювали цю новітню російську свастику. От взагалі, от ви займаєтесь проєктом, в тому числі «Ми Дніпро». Тобто ми пам'ятаємо, у тому році була історія з театром драми та комедії, колишній театр Горького. От після початку широкомасштабної агресії, от наскільки у нас у місті взагалі активні вандали, які там щось розмальовують, замальовують, намальовують? От чи багато у вас в цьому контексті роботи? Дивись, ми наразі маємо комендантську годину. Всі ті надписи, за нашим спостеріганням, то, що ми бачимо, то, що ми бачимо на камерах спостерігання, то, що ми всі їх малювали вночі. Тобто люди не малюють то ні наркотеги, ні якісь великі мурали, не малюють в день, бо вулиці постійно патрулюються, вулиці постійно під наглядом. Тому ми не бачимо взагалі появи якоїсь великої кількості нових написів. Потім дизельне пальне зараз, це має певний дефіцит, тому ми спостерігаємо, фіксуємо і робимо такий собі план на після перемоги. От, тому сказати, що дуже багато з'являється, є якісь патріотичні мурали, вони залишаться, є якийсь... Біля мене, неподалік від мого дому, Азовсталь. Їх малюють в день, ніхто не... їх не, якось не приховує, тому і вони підкреслюють бажання людей то бачити. Тому ми не будемо боротись з тим, що люди хочуть бачити. Тому, власне, наша думка наразі така. Після перемоги повернемось до цієї роботи. Завдяки комендантському часу їх дуже мало з'являється. Так, Максиме, дивись, от знову ж таки, хочу тебе уточнити по питанню демонтажів. Твоя позиція, безпосередньо ти цим питанням не займаєшся, але тим не менше, як людина, яка дотична до культури, у тому числі Дніпра, яка розробляла в тому числі дизайн-код нашого міста. Ми бачили, скажімо, не так давно демонтажі, пов'язані з ім'ям маршала Жукова чи Ракасовського. Зараз, знову ж таки, виникає питання щодо демонтажу. Якщо брати петиції, якщо брати в тому числі заяви міського голови Бориса Філатова, він говорив про танк генералу Пушкіну, не поету. З'являються петиції щодо демонтажа пам'ятника Ломоносова. Ми знаємо, що сам пам'ятник встановлений в радянські часи. Постамент це був ще з Російської імперії. Там стояла імператриця Катерина ІІ. Взагалі, чи мають проходити демонтажі і якась отака межа має бути, що становить культурну цінність, що не становить, що можна демонтувати під час війни, що не можна? От твоя позиція. Моя позиція, ми бачимо демонтажі якоїсь радянської символіки, яка відповідає критеріям по закону про декомунізацію, і ми бачимо ті демонтажі. Ти розумієш, ми 24 лютого ми перейшли ту межу, коли є дискусія. І зараз ми знаходимося в тому становищі, що питання присутності на вулицях та умовно в полі зору людей тих героїв чи тих персоналів, які дотичні до вчинення умовно того, що того, що відбувається зараз, то, що відбувалось по геноциду щодо України, це питання таке, я не скажу, що це емпатичне питання, але це питання зберігання суспільного спокою умовно. Бо є багато людей, і для яких я в тому числі, які якщо я маю можливість бачити чи якось доторкатись до культури радянського геноциду, то я не хочу цього. Тобто я не хочу бачити на вулицях міста, що умовно, що якось ототожнює нас теперішніх у стані війни і радянської чи імперської спадщини, яка в нас лишилась на вулицях.
Тому, напевно, це питання, якщо воно проходить делікатно, якщо немає протестів, якщо немає якогось суспільного супротиву, якогось, то і якщо у міста є на це власне кошти, і місто вирішує, що, напевно, власне цього, ну, пора вже позбутися цього спадку, напевно, ми маємо вже його позбутися. Максиме, стосовно сучасної російської культури, да, поп-культури, рок-культури, да, от ми бачимо, скажімо, там позицію з одного боку Баскова, з іншого боку, з того ж боку, точніше, ми бачимо позицію Газманова, з іншого боку є Гребінщиков, є Макаревич, які зараз в еміграції знаходяться. От сучасна російська культура, зокрема музична культура, в умовах широкомасштабної агресії. Чи є взагалі от їй місце і чи має це залежати від, скажімо, політичної позиції того чи іншого виконавця? Точиться ж, ну, велика дискусія до того, чи причетні ті росіяни, культурні вони, чи не діячі вони культури, чи просто росіяни, до того, що відбувається в нашій країні. Я теж, ну, я мав 3 місяці для того, щоб сформувати думку, я її сформував. Я вважаю, що усі росіяни, які обирали ту владу, яка приймала рішення про війну і гвалтування нашої країни, що усі люди, які сплачували податки, якщо ті люди, які формували суспільну думку своїми діями, але і, напевно, і бездіяльністю в тому числі, останні 8 років, які в нас в нашій країні йде війна, тому, чесно кажучи, напевно, це буде досить радикально, але я, ну, в мене власна думка така, що вже пізно співати про мир, про те, як вони чомусь там якось там підтримують чи не підтримують, пізно. Про це потрібно було співати до 24 лютого. А зараз я вважаю, що ті росіяни, які, ну, були в Росії до того часу, вони всі підтримали ту війну, яку ми зараз переживаємо в нашій країні. Одна хвилина у нас лишається. На сам кінець не можна задати питання. От війна, яку ми переживаємо вже 3 місяці, вже 4-й пішов, з твоєї точки зору, вона сприяє чи шкодить розвитку саме української культури? Війна шкодить всьому. Але поведінка людей і то, чого виховує війна, сприяє. Тому війна – це біда. Але то, як ви себе поводять наші люди, це, я маю надію, що приведе до підняття української культури і підняття науки, підняття всього, чого українського має наша земля. Що ж, я дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в ефірі був дизайнер Максим Голдін. На все добре.